В Австралії навпаки аномальна спека. Вона спричинила лісові пожежі. Через загрозу для населених пунктів оголошено евакуацію у штаті Тасманія. Для людей приготували наметові табори. А у штаті Вікторія зазнав аварії пожежний літак. Він упав у річку, коли набирав воду. Екіпаж врятувався. За прогнозами синоптиків, така погода триматиметься на зеленому континенті ще кілька тижнів.